Всім привіт! Сьогодні ми граємо Tennis Online. Друга частина. Стільки треба. Ну так і крафт 5 частин. Тут уже буде більше. Набагато. Нікого нема. Турнір, як звичайно, Big Hunting, Violet. І треба надіятися, що хтось є. Той, хто бродить по красностям Big Hunting, Violet. Дилофозавр. Ну що таке? Я левел ап. Будемо вбивати. Такс. Ми зараз об'ємо цього тиранозавра. О, 8000 дали. А.
Лежили вже диплодокам на лопатки. Я зараз коплю гроші. Дуже багато урону наношено. О, мені ще 8 тисяч дали. Знову. Там карнатали. Далеко йде. Лопет навіть не такий швидкий. Оце поворот. Я не знаю, де вони. Додаткові ігроки. Так. Зараз його вб'ють.
Серйозно? Не можу відренгенитись. Зараз шукаємо. Всі бігають. Все. А чому не так пахнули? Не поняв. Токс. Не дали грошей, на жаль. І где його? Так. Блин.
Так. Док підлетів. Ще трішки. Я левел ап. 14-й левел. Булдока. Знову убили. О, вчасно. Убили, коли я вже здох. О, дали гроші. Так.
Блин, отмени этот Цезарь. Велоцираптор. Вбили нашу еду. Бежу. Я бы хотел, чтобы было больше купу мало левел. Быстрее, 16 долларов, я уже буду кристаллов. Тысяч 400. Это наша еда теперь. Ах, блин. Короче, зараз мені хватиться. Я подумаю, что я буду фазавры, я тебе забываю теперь. Вы куда? Коти ще зможе здобути пета.
Не понял. Якийсь великий левель на мене напав. Ну і що з того? У мене купу ХП. А він вообще урону 0 наносить. А я йому наношу більше. Тоді до Вастовенд. Не знаю, що там буду робити. Токс. Скільки назбирались коло нього. Будемо вбивати Карнотавра. На урону наношу нормально, немало і ну немало, навіть багато для Карнотавра. Майже добив. Мені треба відрентгенитись. Все, і зараз я буду вбивати скорпіона. Ось цього. Блін, якби в мене було багато хп, то я би його вбив. Ну це точно, бо він наносить мало.
Вот я наношу куб. Поросят. Ну, не туда. Ну, почему именно туда? Так. Скільки новачків хочу пета получити. Ну, їх лише двоє. Ой, наші вийшли.